Столичні новини в ефірі у студії Лілія Гулей. Добрий вечір. Повернення міху. Десятки представників преси зустрічали у Борисполі знову громадянина України Міхаїла Саакашвілі. Підклали вибухівку, підірвали, забрали гроші і втекли. У Деснянському районі Києва трійка зухвалих розгромила банкомат. Понад 150 послуг в одному місці. У Подільському районі Києва відкрили нову філію центру надання адмінпослуг. Де саме? Випускний у військовій формі. Київські кадети відтанцювали вальс та попрощалися із рідним ліцеєм. З караваєм. Наче національного героя зустрічали сьогодні в аеропорту Міхаїла Саакашвілі, якому лише вчора президент Зеленський відновив громадянство України. Преси було більше, як соратників по партії. Задоволений Саакашвілі казав, що навіть повітря в Україні йому підходить якнайліпше. Шаг назад, шаг назад. Шаг назад. По-перше, я хочу всіх привітати. Мене зараз переповняє емоції, тому що дуже емоційно дихати українським повітрям. Я приїхав сюди ні кому-то мстити, кого-то наказувати, що кого-то розрушати, щось розрушати. Розрушати, мстити – це взагалі не мій стиль. Я вернувся сюди, робити те, що я лучше всього вмів завжди робити. Строїти і те, що мені не дали зробити в Одесі. Да, в Одесі я построил Одессу Рені, пару інших об'єктів, але мені не дали зробити велике будівництво. Я хочу вместе з мільйонами українців, після того, як видався історичний шанс з новим президентом, з новою командою, участвувати в будівництві нової України. Відомий політичний оглядач та блогер Дмитро Співак нагадав, що за 3,5 роки Міхо і його партія програли усі вибори в Грузії – президентські, парламентські, місцеві. Грузини, яким Саакашвілі двічі присягав на вірність, відмовили йому у довірі і не хочуть бачити на батьківщині. Лише в Україні невгамовний і руйнівний характер Міші знаходить своїх шанувальників, зауважив Дмитро Співак. Володимир Зеленський подав на розгляд до парламенту свій законопроект про імпічмент – особливу процедуру усунення президента з поста. Документ уже зареєстрували у Верховній Раді. До цього у парламенті був зареєстрований закон про імпічмент президента авторства народного депутата Олексія Гончаренка. Як зауважив під час брифінгу представник глави держави у Верховній Раді Руслан Стефанчук, Зеленський подав власний законопроект, щоб виконати свою передвиборчу обіцянку. Ще сподіваємося, що воно буде проголосоване. Обіцянка, яка була дана, вона виконана. Разом з цим законодавчим актом, законопроектом до Верховної Ради, вкотре спрямовано звернення президента з тим, щоб Верховна Рада не забула, що у неї лежить законопроект 7203, яким скасовується депутатська недоторканність. І це було би чесно, якби разом ми цих два проекти провели. Справжніх шантажистів затримали працівники Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції спільно зі слідчими Головного слідчого управління НПУ та Генпрокуратури. На гарячому затримали двох осіб, які вимагали і отримували від чиновників державних структур такі собі відкупні за нерозголошення інформації компрометуючого характеру. Під час обшуку в автомобілі знайшли чималу суму американських доларів. Паперовий пакет. Це ваш пакет? Далі в іншому відділенні бачимо поліетиленовий пакет. Надпис «Долари США». Всього 100 тисяч доларів США. 8 обстрілів від початку доби на час до 6 вечора відбулося на сході. Російські окупанти застосовують важку артилерію. Біля села Водяне гатили з артилерійських систем калібру 122 мм. 82-мм мінометними снарядами обстрілювали оборонців Пісків. Велися бойові дії також поблизу Мар'їнки, Новотроїцького та Гнутового. Про втрати не повідомляють. Але зник один сапер. Група наших бійців потрапила у засідку, коли перевіряла мінно-вибухові загородження. Атаку бойовиків відбили, але під час бою зник один із військовослужбовців саперної групи. Інформації щодо місця його перебування поки немає.
У столиці цієї ночі обвалився банкомат Приватбанку. Термінал самообслуговування, до якого будь-хто з клієнтів мав цілодобовий доступ, підірвали грабіжники з метою наживи. Скільки грошей їм вдалося забрати із собою і чи вже підрахували збитки у фінустанові, дізнавалася Оксана Цибуля. Близько третьої ночі по вулиці Кубанська, Україна, 29, троє невідомих підірвали відділення Приватбанку, а саме термінал, який працював у приміщенні цілодобово. Тож потрапити сюди міг будь-хто, провівши карткою. Зловмисники забрали всі гроші і втекли. Сума поки встановлюється. Касети, які містили гроші, немає. Сума зараз встановлюється, яка була в банкоматі. Люди все-таки знімали якісь кошти, там, постійно знімають. Збитки взагалі також підраховуються. Поки нічого конкретного, нічого не можу вам сказати. Три часи ночі був взрив, сигналізація включилась на машині, і швидко я виглянула в вікно, і там машина їхала, такий седан срібристий. Через 4 хвилини приїхала поліція, охрана, а вже, відповідно, нікого не було. Звісно, спугались, тому що таке відчуття було, що гранату кинули. За попередньою версією, відділення банку підірвали газовими балонами. Були балони з газом. Те, що я бачив, ну, не з газом, не були пусті балони. Їх забрали слідчі на дослідження, що там застосовувалося, який газ, це вже питання Деснянський район РОВД. Від потужного вибуху у відділенні банку потріскалося скло на дверях та розірвало сам термінал. Зараз працівники усувають усі наслідки трагедії. Поліції вже передали відео із камер відеоспостереження. Оксана Цибуля, Едуард Таравський, телеканал «Київ». Свято останнього дзвоника та ювілейний випускний відзначили справжні чоловіки та майбутні офіцери України, перші київські кадети. Ірина Лавренюк бачила вишкіл і чула клятву випускників кадетського корпусу. На цих обличчях не побачиш сліз смутку, хоча площою, як кадети, вони крокують востаннє. 38 вихованців. Нині ці хлопці у центрі уваги, адже ювілейні випускники кадетського корпусу. Аби привітати майбутніх офіцерів, на площі вишикувалися 700 ліцеїстів. Владислав 5 років навчався в ліцеї, каже, не зважаючи на сувору дисципліну, не шкодує, що обрав такий шлях. Це загартовує, це навчає тебе робити саме правильні вчинки, приймати рішення, від яких залежить твоє майбутнє, твоє здоров'я. Бо, наприклад, в інших школах звичайних ти не зможеш навчитися дисципліні, самодисципліні. На площі навпроти Маріїнського палацу кадети урочисто попрощалися з прапором ліцею, склали клятву та отримали від молодших ліцеїстів знак випускника. А наостанок закружляли в святковому вальсі разом з панянками ліцею. Хлопчик, який танцював зі мною, зранку, коли я тільки прийшла, він подарував мені шоколадку за те, що я навчила його танцювати. Вони стараються зробити так, щоб нам було комфортно. Вони кожен раз питають, тобі гарно танцювати, приємно, не наступають тобі на ноги? Або якщо наступають, дуже багато раз вибачаються. Вони відрізняються від школярів, адже навчаються у суворій дисципліні та посилено вивчають військову підготовку. Артур та Гліб вже 3 роки пишаються тим, що кадети. Говорять, що до погонів звикли і ліцей на звичайну школу б не проміняли. В звичайній там немає, звичайно, такого контролю, але в цьому і плюс цієї школи. Кадети – це дисципліна, навчання, здоров'я, щоб гарно навчатися. В кадетській школі ми більше проводимо часу, ніж вдома. І це для нас якби родина наша. Вони у нас найвихованіші, найгарніші, вони у нас мужні, сильні, тому що у них багато і спорту, і самопідготовки. І вони людяні, вони дуже гарні діти. Вони люблять свою справу, вони люблять своїх батьків, вони поважають школу, вони поважають державу. І ми пишаємося такими дітьми. Щасливі та з великими планами на майбутнє. Такі вони – столичні випускники-кадети. Ірина Лавренюк, Олексій Баган, телеканал «Київ». Близько 150 різноманітних послуг в одному місті. У Подільському районі Києва відкрили ще одну філію центру надання адмінпослуг на вулиці Червонопільській. Софія Сидорчак уже перевірила, як працює установа.
Взяти талончик з номером, дочекатися, доки такі самі цифри з'являться на табло, піти до фахівця і отримати необхідні послуги. Нададуть їх приблизно за 20 хвилин, однак деякі довідки оформлюють миттєво. Це довідка про місце реєстрації особи. Їх зараз, так як в нас видаються ID-картки, людина з вулиці приходить, заходить на ресепшн, відкриваємо реєстр і тут же видаємо довідку. Їх в день у нас в центральному приміщенні, в день іде від 90 до 130 довідок. Це 130 людей приходять і не чекають в загальній черзі. Загалом тут надають більше, ніж 150 послуг. У ЦНАПі можна вирішити усі питання, що стосуються громадянства, місця проживання, реєстрації майна, бізнесу, справ дітей. Якщо ви не знаєте, за якими послугами йдуть до таких центрів, ось тут зможете знайти всю інформацію. Наприклад, громадянство, вклеювання до паспорта громадянина України, фотокартки. І тут ви зможете знайти вимоги по строкам, перелік документів, тобто усе, що необхідно для отримання цієї послуги. Клієнтів обслуговуватиме 7 адміністраторів. За день вони зможуть прийняти 200 відвідувачів. Кажуть, що фізично і психологічно витривалі. Тож навіть якщо людина довго чогось не розумітиме, з нею працюватимуть, допоки не вирішать питання. Ми поки не дамо послуги особи, які до нас завітала, будемо її слухати. Відвідувачам у новому ЦНАПі є де посидіти, спеки можна не боятися, працюють кондиціонери, а для тих, хто прийшов із дітьми, стане у пригоді ігровий куточок. Люди, які йдуть за послугами до влади, вони мають бути і мають знаходитися і отримати ці послуги в достатньо комфортних умовах. Подільський район простягається на 15 кілометрів. І єдиний до цього часу ЦНАП був в центральній його частині. На цю філію мешканці очікували давно. Тут велика кількість населення проживає і їздить в центр Подола. О, може, кожному не з руки. І красивий, і зручний. Все добре облаштовано і поруч з будинком. Тепер працівники визначатимуть попит на адмінпослуги в цій частині району. Можливо, незабаром тут можна буде оформити і закордонний паспорт. Софія Сидорчак, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. І ще про доступні послуги. Записатись до лікаря, зареєструвати домашнього улюбленця чи навіть позначити яму на дорозі – тепер це можна буде зробити лише кількома кліками. У столиці презентували новий додаток для телефону «Київ Смарт Сіті», який має об'єднати усі столичні сервіси. Він доступний як для Андроїда, так і для операційної системи Apple. Поки що програма працює у тестовому режимі, доступний лише сервіс «Єдиний квиток», але що два тижні програму будуть розширювати, а який саме сервіс додати обиратимуть кияни, голосуючи у додатку. Лише за тиждень програму завантажили 12 тисяч людей. Ми запропонували наше бачення стосовно розвитку мобільного додатку. І якщо ви зайдете у мобільний додаток, друга вкладочка знизу, там де блискавка, ви побачите, що чорним кольором виділені сервіси, які реалізовані, сірим кольором, які ще не реалізовані, але ми пропонуємо проголосувати за ці сервіси. Немов живі. Виставку ляльок українських майстрів відкрили у Києві до Міжнародного дня захисту дітей. Серед експонатів як казкові ляльки, так і людські копії, неймовірно схожі на живих немовлята. Вікторія Кісільова тримала на руках. Мені личить, але я хочу дівчинку. Ці ляльки схожі на немовлят, які щойно народилися. Навіть розміром 48-52 сантиметри. Майстриня Варвара виробництвом ляльок займається вже близько 15 років. Зі своїми інколи навіть на вулиці гуляє. Каже, люди відразу не вірять, що це не справжня дитина. Люди проходять прям, ой, ребенок як куколка. Говорю, це куколка, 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 поки не пощипають, не повірять. Потом начинается селфі, потом начинается лекция получасовая о том, что это за кукла. Майстри кажуть, такі ляльки часто замовляють люди, які планують стати батьками, або навіть бабусі, дідусі, внуки яких живуть далеко. А коли для дітей, то бавляться більше самі. Давай дочки купимо. Дочки покупають, мама грається. Сергій тут єдиний чоловік серед майстрів. Свого часу воював, був в зоні АТО. Після травми і реабілітації захопився виготовленням ляльок. Каже, задоволення не з дешевих, адже матеріали замовляє за кордоном. Безпосередньо ця лялька, так, вона робилася на протязі місяця, виготовлялася, носилась там більш
більш 40 шарів фарби, потім лак фіксується, запікається, все прошивається, волосся, кожна волосинка прошивається окремо. Двояко реагують на ці хрилюк. Да. Одні кажуть, що це чудово, інші так дивляться, ну, як страшно. А от Ольга виготовляє казкових персонажів. Серед її експонатів – мавки, феї, ельфи. Каже, надихається українською літературою, але часто вигадує історії сама. Під них і робить своїх героїв. Це така маленька лялька-парасолька, а ця лялечка-шкарпетка. От це такі дівчинки, які вийшли в ліс зі своїх лісових будиночків. От бачите, вони зробили собі і жолудів теж лялечок таких маленьких, назбирали грибочків, у них є сумочки із жолудів. Серед інших локацій – ведмедики Теді, навіть ляльки із серцем. До вподоби прийшлося всім, як дітям, так і дорослим. Кожна настоящий щіна. А може інша? А мені от це понравилося. Вона просто така красива. А ці моя хочеться понести на ручках і понести. І обняти. Мені більше подобається казкові. Приємно те, що сьогодні не забувається світ дитинства, що кожна доросла людина дивиться очима дитини, тому що ми всі родом з дитинства. Хотілося створити таку виставку, в якій би кожна дитина знайшла для себе щось цікаве, да, і здивувалася, тому що завжди приємно дивитися, коли очі дитини починають світитися. От, і він від щастя в цей момент не знає, що йому зробити, да, і як краще себе повести. Виставку відкрили до Міжнародного дня захисту дітей. Відвідати її можна до 17 червня на другому ярусі Великої Лавської дзвіниці. Вхід – 25 гривень. Вікторія Кісільова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Такі події цього часу. Більше вести на 21-й. Просто зараз Руслан Свірін з новинами спорту. А опісля «Київ Лайв» із Сергієм Дойком. Будьте з нами. Вітаю вас, шановні друзі. Збірна України з футболу у Харкові продовжує підготовку до відбірних матчів Чемпіонату Європи з командами Сербії та Люксембургу. Обидва відбудуться у Львові 7 і 10 червня. Наразі у команди ще не повний склад, тренуються 10 гравців. Перше тренування провели Малиновський та Зінченко. Сьогодні збірна України зіграє у Харкові спаринг з Дніпром-1. Синьо-жовті є лідерами відбірної групи «Бі». На думку Євгена Коноплянки, матч із сербами буде непростим. Шанси 50 на 50. Ми так прийшли к цьому, тому що топ-ігроки у них грають, як і у нас. Тому, я вже говорю, буде все в наших руках, як ми настроїмося, як ми... Всі моменти не буду перечислювати. Якщо ми будемо готові, ми доб'ємося своєї цілі. Сьогодні у Баку відбудеться фінал Ліги Європи. У боротьбі за почесний трофей зійдуться дві англійські команди, більше того, дві лондонські – Челсі та Арсенал. Для канонірів це шанс восени стартувати у Лізі Чемпіонів, адже у чемпіонаті Арсенал фінішував п'ятим. Його наставник Унай Емері тричі поспіль вигравав Лігу Європи з Севільєю у 2014-16 роках. Якщо виграє Челсі, його головний тренер Маурісіо Саррі значно зменшить ризик відставки. Обидва фіналісти грали у цьому розіграші з українськими командами. Арсенал у груповому турнірі двічі обіграв Ворсклу 4-2 і 3-0, а Челсі в 1-8 розтрощив київське «Динамо» 3-0 і 5-0. Фінал Ліги Європи розпочнеться о 22-й. Сьогодні у Парижі на відкритому чемпіонаті Франції з тенісу мав відбутися матч між двома українками – Світоліною та Козловою. Втім, остання знялася зі змагань через проблеми зі здоров'ям. Таким чином, Світоліна автоматично вийшла до третього раунду. Її наступна суперниця – іспанка Мугуруса. Успішно стартувала у парному розряді Людмила Кіченок. Сьогодні у парі з Латвійкою Остапенко вона обіграла у трьох сетах румунський дует Бегу Бузарнеску. Сьогодні збірна України з верхової стрільби з лука вирушила до Казахстану. У Нур-Султані найближчого вікенду відбудеться третій міжнародний турнір з цього виду етноспорту – Алтын-Жебе. Лук – найдавніша зброя, а змагатимуться учасники в обладунках часів Київської Русі. Про це на прес-конференції перед відльотом повідомили представники української делегації. Олімпійська версія стрільби з лука більш статична. Що ж до верхової стрільби, то тут динаміки не бракує.
Треба не лише майстерно влучати, а й вправно їздити на коні. Тож не дивно, що один зі збірників, Віталій Гудим, колишній каскадер. Участь у змаганнях візьмуть 12 країн, кожну з яких представлятимуть по два кінних лучника. Я сподіваюся перемогти, тому що ми тренуємося постійно. Завдяки цьому розвивається дуже добре, по-перше, здоров'я, тому що працювати доводиться на конях, а це дуже корисно для здоров'я. Влучність, тому що це важкий вид спорту, але йому можна навчитися і досягати великих вершин. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить.